Захід втомився від війни. Для України брак не зброї. Російській економіці санкції не страшні. Це все риторика, яку постійно повторюють росіяни. Зараз вони намагаються посилити свій вплив. І насамперед через ЗМІ та соцмережі. Як протистояти цим викликам, обговорювали у Варшаві на конференції Ради Європи «Перо сильніше за меч». Про підсумки цієї зустрічі ми поговоримо зараз із Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, добрий вечір. Добрий вечір. Було дві події. Так. В Варшаві підписання декларації, а у Ризі, де я сьогодні, та конференція, про яку ви зараз згадали. Вибачте, і дякую, що виправили неточність. Тож, перше за все, розкажіть, будь ласка, про цю конференцію у Ризі, про що йшлося. Ну і, власне, про те, що відбувалося у Варшаві, теж розкажіть. Може, я почну з Варшави? Добре, оскільки саме та тема, яку ви означили, зібрала нас там, це було підписання п'ятьма регуляторами п'ятьох країн декларації, згідно якої це Україна, Польща, Латвія, Литва, Румунія. Ми зібралися фактично вперше, як говорилося, це історична подія, вперше для того, щоб об'єднати свої зусилля саме для того, щоб протидіяти російській дезінформації. Саме ці п'ять країн-ініціатори цієї фактично такої, це коаліція, кожна країна буде мати свого представника, ми створювали секретаріат, він буде фінансуватися, ймовірно, Польща подбає про це, а кожна з країн буде обмінюватися, пропонувати одне одній обмін такими тенденціями, які ми будемо фіксувати, російські наративи, оці атаки, які ми будемо разом аналізувати, фактчекінгові проводити дії і разом протидіяти цьому. Чому ці п'ять країн? Тому що саме ми найбільше і найкраще знаємо, що таке Росія. Я, виступаючи на цьому саміті, нагадала, що уроки історії, які спільні для нас, говорять про те, що інформаційна війна давня, тривала, що гебельська теорія, яка була активно задіяна ще в часи Другої світової, вона сьогодні розвинулася в цю рашистську практику. І ми про це дуже активно розмовляли з колегами для того, щоб і на великі західні країни поширювати ось оці не просто глибокі занепокоєння, а активні дії. Тому ви не помилялися, коли називали цю тему. А от сьогодні я в Ризі, і тут відбувається конференція, яку проводить Рада Європи. Конференція, яка називається, справді так, «Слово гостріше за меч». Тому що цією конференцією буде запроваджена п'ятирічна програма, спільна для країн Ради Європи, захисту журналістів. Це якраз конференція, яка присвячена безпеці журналістів. А я брала участь у панелі, що була присвячена якраз журналістиці під час кризи та війни. І виступала від імені українського регулятора та від імені всіх медійників українських, тому що до мене питання було, яким чином Україна змогла створити оцей баланс між свободою слова та необхідністю захищати і тримати національну безпеку. В цій кампанії також будуть представлені якраз усі країни тут тепер уже Ради Європи, і кожна країна матиме свого національного координатора. Від України також буде такий координатор, і це, як я вже сказала, програма на 5 років.
Пані Ольга, а наскільки взагалі вдається зараз протистояти цим всім російським наративам у Європі? От ми бачимо, що доволі довго там мовили російські канали, але навіть після їх блокування різко зросли публікації їхніх наративів в друкованих ЗМІ, в соцмережах, в месенджерах. Чи намагаються там якось цьому всьому протистояти? І як взагалі, чи можна цьому протистояти? Саме тому ми цю декларацію підписали 5 країнами, тому що одна з тем це якраз ось ці виклики технологічні нові. Адже я там виступаючи говорила, що ми відзначаємо, що ми вдячні європейцям за підтримку, ми вдячні за кожну санкцію, яка була запроваджена, особливо, звичайно, щодо медій російських, так званих медій, тобто заборони пропагандистських каналів. Але ми вважаємо, що цього недостатньо, тому що щойно були закриті певні рупори російської пропаганди, як вони все одно з'явилися в інших формах, а зокрема на цифрових платформах. Але, до речі, і дуже багато з них так і не зникло з ефірів, про що доводиться ще і ще говорити з європейськими партнерами. Нам сьогодні треба посилювати ось цю боротьбу, оскільки... Знаєте, сьогоднішня епоха технологічна, вона дає надзвичайно широкі можливості для інформаційної війни, яка мутує так само, як мутував вірус ковіду. Ми навіть посилалися саме на такий приклад, тому що сьогодні надзвичайно величезна форма, широкий такий спектр ось у таких мутантів, які продовжують заходити через західні ЗМІ. На жаль, дуже часто всередині у нас підхоплюються такі наративи. Вони також продукуються багатьма соціальних мережах, багатьма можливостями. І це є якраз проблема. Ви добре поставили питання, що нам сьогодні треба надзвичайно потужно виступати, тому що всі ці розмови про те, що від України втомилися, це також один із наративів, які поширюються, і досить широко. Нам треба якомога більше говорити із нашими партнерами. Ось тут ми недаремно тут сьогодні і в Ризі. Тут є і представниця омбудсмана з прав людини, тут є представниця Міністерства інформаційної політики, яка буде, до речі, здається, обрана як національний координатор цієї програми безпеки журналістів. Ну, а наша декларація 5 регуляторів – це лише початок. Ось буквально скоро, через тиждень, через день з кимось, буде зустріч європейських регуляторів в Бухаресті, де ця ініціатива буде представлена колегам. І ми сподіваємося, точніше, польський колега сказав, що ми будемо очікувати критики щодо нас. І це, ну, справді очікувано. Ми колись, коли забороняли російських пропагандистів, дуже сильно відчували не просто критику, а цілі війни щодо України, що, мовляв, вона там посилює боротьбу свободи слова, що було абсолютно неправда. Ми якраз виступаючи, я наводила ось цей приклад, відсилаючи до зовсім недавньої історії. І ми повинні про це говорити ще і ще. Я хочу також сказати, що сьогодні багато розповіла про зусилля каналів, які об'єдналися в єдиному марафоні. Цей досвід був дуже цікавий якраз європейцям. Як ми змогли збалансуватися, як канали із різними формами власності змогли проводити спільну політику, позбувшись політичних різних дебатів, які для нас дуже притаманні, але тут всі вирішили. Я розповіла про цю ініціативу колег, медійників саме, це не було від національного регулятора чи від влади, цю якраз позицію, що коли стріляють в нашу аудиторію, ми сьогодні не дбаємо про цифри та ці клікбейти. Тому ця була дуже цікава розмова сьогодні.
на цю тему. Так, зараз не час для дебатів, зараз час об'єднуватися. Я вам дуже дякую, що ви приділили нам кілька хвилин свого часу. І дуже дякую вам за ту роботу, яку ви робите, зокрема, і за кордоном. Це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.